Шановні співвітчизники, сьогодні ми визначаємо головне свято України – День Незалежності. 32 роки тому наша країна стала вільною державою і почала власний шлях розвитку, який не був визнаний усіх країн. За ці роки ми пережили чимало труднощів, але завжди були впевнені у щасливому майбутньому нашої держави. На жаль, вже другий рік Україна у вогні, де жорстока війна, гинуть військові, гинуть цивільні, гинуть літні, гинуть діти. Отруєні море, повітря, земля. Але український народ продовжує відстоювати власну свободу та незалежність. Ми боремося, працюємо і віримо. З Днем Незалежності, любі українці!